дитинства я виріс біля мотоциклів. Прискорення, швидкість, вітер обличчя. Клас. Мене звати Роман, і я навчаю дітей за програмою «Найвеличніша подорож». В нашому селі біля Ослави ми використовуємо мотоциклетний спорт, мотоциклетний клуб наш для того, щоб запросити дітей для вивчання «Найвеличніша подорож» програми. Стоїть Роман. На базі нашої церкви ми проводимо дитячі християнські табори. І під час цих таборів ми роздаємо подарунки від сумки самарянина. Програма дуже доступна для дітей, і вона ярка, і то, що є не тільки навчання, теорія, але там є для практики завдання. Хлопці приходять, ми починаємо з молитви, п'ємо, розмовляємо, обговорюємо попередній урок. Ми приходимо до Роми, в мене є 8 друзів і я. Ми приходимо сюди і п'ємо каву, розглядаємо біблійний урок. Слово Боже. Катаємося на мотоциклях. Я чекаю на цей біблійний мотокружок цілий тиждень. Всі хлопці з моєї групи, вони з невіруючих сімей. Один в одного тільки батьки віруючі. Є в нас такі, свідчення хороші, що хлопці, вони коли читають Біблію, потім до мене йдуть на гурток, то вони ще раз вдома і мама всі історії перечитують. Такі, пару таких є. Що вони стають і проповідниками для своїх батьків. Можливо, спочатку вони приходили із-за мотоциклів, із-за модельок мотоциклів, які вони вигравали. Але зараз я бачу, вони ходять не за мотоцикли, їм це подобається. Він дуже класний лідер, увіруючий. Він дає нам мотоциклі, щоб ми каталися, учить з нами уроки, навчає нас Слово Боже. Хотів бути таким, як Рома, хотів би бути членом церкви, служити Богу так. Завдяки нашому мотогуртку, думаю, що так, однозначно. Я бачу, що це моє хобі може послужити іншим, пізнати Бога, більше бути з Богом. Так, вони дуже мені дорогі, хлопці.